9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 обстріли зафіксували на Донбасі за минулу добу. Противник з гранатометів накривав вогнем українські позиції біля Золотого 4 і Широкиного. Зі стрілецької зброї бив поблизу Водяного. Втрат серед наших військових немає. Про обстріли з боку найманців українська сторона повідомила ОБСЄ. Звільнити заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла і решту затриманих кримських татар вимагають від Росії Сполучені Штати. Протягом п'ятниці і суботи російські силовики схопили першого заступника Джеляла і ще 4 кримських татар. Через це до будівлі ФСБ у Сімферополі вийшли протестувати родичі та небайдужі громадяни. Окупанти схопили понад півсотні мітингарів, їх побили, заштовхали в автобуси і відвезли до відділків. Джелялу висунули підозру за статтею «Диверсія», що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років. Поліцейські Білої Церкви з'ясовують обставини вибуху на цукровому заводі в селищі Гребінки. Інцидент стався напередодні по обіді. За попередньою інформацією, причиною аварії стала несправність одного з котлів. Постраждали 5 людей, 2 із них ушпиталили до столичного медзакладу, решту доправили до місцевої лікарні. До Умані відзначити юдейський Новий рік Рош-Гашана прибули 25 тисяч хасидів. Святкуватимуть вони біля могили свого праведника Цадика Нахмана. Гуляння розпочнуться сьогодні ввечері і триватимуть до середи. За охороною порядку стежать посилені загони українських поліцейських і понад десяток ізраїльських. Про передсвяткову метушню в репортажі Станіслава Кухарчука. Вже більше тижня, як цілий квартал в українській Умані з головою пірнув у гуляння. Поки одні вже святкують наближення Рош-Гашана, інші поспішають встигнути. Аби наступний рік був щасливим, хасиди обов'язково мають зустріти його на святій землі. Саме в Умані похований їхній пророк Цадик Нахман, який, власне, і заповідав юдеям цю традицію. Щоправда, забезпечити достатком наступний рік поспішають не тільки хасиди. Пані Валентина продає текстиль та хутряні вироби. Каже, на відміну від попередніх років, торгівля йде погано. Більшість місцевого ринку вже давно зайняли юдеї-іноземці. В них є чим заплатити за оренду. 2 на 3,6 квадратних метрів – це 28 тисяч. Це можете представити, з чим можна торгувати, щоб виторгувати такі гроші. Це треба місту платити. З житлом в кварталі паломництва така ж історія. Більшість квартир та будинків тут викупили хасиди. Щороку вулиця Пушкіна змінюється до невпізнаваності. Готелі для хасидів тут ростуть, немов гриби після дощу. І місцями виходять далеко за межі паломницького кварталу. Та й належать вони здебільшого не українцям, а іноземцям. З проживанням у хасидів жодних проблем. Готелі тут на будь-який смак і гаманець. Алікс уперше приїхав на святкування з Ізраїлю. Каже, поселився з друзями в мотелі, і йому там все подобається. Многі друзі літять кожен рік, завжди приходять з нами, приїжджають з нами. А в цьому році я сказав, давай, я приїжджаю теж к рабину. І от я тут. Та цьогоріч для паломників міська влада Умані зробила неприємне нововведення – туристичний збір. Кожен турист має заплатити до міського бюджету 300 гривень. Обурень у іноземців немає меж. Щоправда, обурюються хасиди не тільки туристичному збору, а й навіть роботі журналістів. Але їхній запал згасає, лишень бачать людей у формі. Особливо у формі ізраїльської поліції. Цього року на допомогу українським правоохоронцям прибули 11 ізраїльських поліцейських. Бо лише на сьогодні до Умані офіційно прибуло більше 25 тисяч хасидів. Майже з усіх країн світу. Паломники, вони всі паломники, але серед паломників різні люди бувають. Це ми повинні розуміти. Головна мета – це забезпечити безпеку. Прибуття основної маси паломників Умань очікує протягом найближчої доби. І тільки за рахунок цього кількість вірян може збільшитись щонайменше в 1,5 рази. Саме в ніч з понеділка на вівторок юдеї відзначатимуть Рош-Гашана. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер».
Смерть за невідомих обставин. У Грузії загинув український альпініст Петро Борис. Львів'янин підкорив гору Тетнульт за вишки майже 5 тисяч метрів у регіоні Верхня Сванетія. Після сходження його знайшли мертвим. Обставини цієї смерті зараз розслідують. Майже 21 мільйон гривень зібрали українці на відновлення Миколаївського костелу у Києві. Зокрема, по мільйону гривень переказали кілька найбільших банків і підприємств України. Я нагадаю, п'ятницю ввечері в костелі сталася пожежа. Вогонь повністю знищив унікальний чеський орган і частково пошкодив оздоблення храму. За попередньою інформацією, загорілися інженерні мережі, які забезпечують роботу музичного інструменту. На відновлення костелу необхідно кількадесят мільйонів гривень, і приблизно стільки ж коштуватиме і новий орган. Зі скандалу розпочався навчальний рік для студентів Національного авіаційного університету. У мережі з'явилися світлини гуртожитку, в який заселили майбутніх космонавтів і льотчиків. Кімнати, де живуть студенти, порівняли із СІЗО і декораціями до фільмів жаху. Натомість у самому вищі світлини назвали фейком. І навіть запросили журналістів на оглядини. Чия правда, з'ясовувала Анна Філь. Один із найкращих вишів країни – Національний авіаційний університет. Його гуртожитки останніми тижнями наробили чималого галасу у соцмережах. Студенти викладали ось такі відео. Класно. Адміністрація науці світлини спершу назвала фейком, але після того, як студенти повторно виклали фото з жахіття, в яке їх поселили, зрештою визнали – проблема є. І навіть погодилися запросити журналістів до того самого 11-го гуртожитка. Тут живуть майбутні айтішники. Будівля зовні помітно застаріла, всередині впізнаємо обдерті зеленуваті коридори. Вікторія мешкає тут уже 5 років. По ремонту це найкраще. Тому що у нас і меблі досить нові, а в інших кімнатах гірші. У кімнаті дівчата живуть удвох, ремонтують, що можуть. Наприклад, сантехніку полагодили власним коштом. Це все мінялося, але опять, видите, опять течеться все. Виконувач обов'язків директора студмістечка винуватить попередників. Мовляв, колишня адміністрація замість того, щоб ремонтувати гуртожиток, поклала дорогу мармурову підлогу в навчальному корпусі. А ще залишила у спадок такі борги за комунальні послуги, що студмістечку погрожували відключити світло і воду. Студенти платять за проживання 520 гривень на місяць за одне ліжко-місце. Враховуючи комунальні витрати, які подорожчали на 60%, враховуючи заробітну платню, яка збільшилася. Але вартість проживання при цьому вона там не збільшилася. ОМОН пояснюють, протягом 30 років незалежності держава на питання гуртожитків заплющувала очі. Нових майже не побудували. Якщо гуртожиток побудований, наприклад, в 30-х, чи 50-х, чи 60-х роках минулого століття, в повному обсязі, це дуже дорого його привести до сучасних норм. Можливо, найдешевше побудувати нові. Нині ж в уряді підготували програму відновлення та розбудови мережі гуртожитків. Планують реконструювати старі і будувати нові. За 3 місяці документ має затвердити Кабмін. Потім кошти на програму закладуть у державний кошторис. Ймовірно, вже на 2023 рік. Про які суми йдеться, ще не порахували. Це дійсно великі гроші. Я думаю, що тут щонайменше декілька мільярдів, найбільш очікувано, 15-20 мільярдів, хоча ця система проковтнула б і набагато більше коштів. У планах урядовців позбутися гуртожитків коридорного типу, а в нових – обладнати спортзали і кімнати для відпочинку. Але навіть нинішні першокурсники покращення вже не дочекаються, адже будівництво розраховане до 2026 року. Анна Філь, Василь Сініцин, Богдан Савруцький і Сергій Мясоєдов, телеканал «Інтер». 773 випадки інфікування ковідом зафіксували в Україні попередньої доби, найбільше у Києві, Чернівецькій, Одеській і Тернопільській областях. Ушпиталили 635 хворих, 18 пацієнтів померли від ускладнень. Проти коронавірусу напередодні щепили понад 41 тисячу українців. Загалом вже повністю вакциновані 4 мільйони 200 тисяч громадян. 425 тисяч нових заражень ковідом у світі за останню добу. Найбільше в Індії, Великій Британії і США. Померли 6 тисяч хворих. Німеччина перетнула позначку 4 мільйони інфікованих. Водночас країні вже вдалося повністю імунізувати 60% населення, а це понад 50 мільйонів жителів. Міністр охорони здоров'я Німеччини заявив, що до кінця року виділять 100 мільйонів доз вакцин для інших держав.
В Амстердамі мітингували проти карантину. У ході взяли участь 50 тисяч людей. Протестувальники тримали плакати «Свободу» та «Геть коронавірусний сертифікат» і виступали проти вакцинації. В Нідерландах вже пом'якшили більшість обмежень, а решту уряд збирається переглянути 19 вересня. Майже 500 українських зоозахисників прийшли зі своїми улюбленцями на марш за права тварин. Акція відбулася напередодні в різних містах. Підтримали її навіть полярники. Як усе було, бачив Кирило Воронко. Захист слабких – справа сильних. Це головне гасло на щорічному всеукраїнському марші за права тварин. З 500 учасників акції зібралися в парку Шевченка, аби привернути увагу до захисту звірів. Вимагають покласти край жорстокості та вберегти тварин від знущань. Дуже багато хто вважає, що вже цирки з тваринами заборонені, але насправді це не так. Законопроект ще не прийнято. На розгляді зараз є кілька законопроєктів, які вже дуже довго там лежать, але їх не розглядають, не приймають. В тому числі це законопроекти, які стосуються заборони цирків з тваринами, закриття хутрових ферм, а також закриття притравочних станцій. Зоозахисниця Ольга вперше на заході і не сама. Нещодавно свою нову подругу Берту врятувала в метро. Собака сама мандрувала підземкою і, коли намагалися піднятися ескалатором, поранила лапу. Ми, власне, кинулися до неї, повезли до ветеринарки. Ми намагалися знайти господарів, але ось ми, власне, шукали-шукали. Було там більше 400 репостів. Ніхто за нею так і не повернувся. Ми припускаємо, що її могли викинути заводчики, тому що в неї є, ну, в неї є клеймо, номер. Більшість зоозахисників на марш прийшла зі своїми улюбленцями. Окрім гуманного ставлення, закликають не купувати породистих тварин, а брати в притулках. Я теж беру з собою, тому що я хочу закликати людей брати собак саме з притулків, бо їх там дуже багато, вони страждають, насправді вони найкращі собаки, і вони варті того, щоб їх забирати звідти і створювати з ними сім'ю. Одночасно марш відбувся в 30 містах країни. До акції долучилися також науковці на станції Академік Вернадський, що в Антарктиді. Ми зранку отримали фотографії на фоні снігу і попрошу зазначити, що науковці там стоять не в хутрі, вони стоять в звичайному одязі. Власне, ця подія, вона призвана розповісти людям про проблеми, які є з тваринами, тому що ми живемо в інформаційному шумі і дуже багато чого не помічаємо. Зоозахисники пройшли центром столиці від парку Шевченка до Верховної Ради. Це вже четверта акція за права тварин. Організатори та активісти щиро переконані, що Україна – це гуманна країна, тож влада підтримає їхні ініціативи. Кирило Воронко, новини телеканалу Інтер. У Гвінеї, що на заході Африки, заколот. Військові оголосили про арешт 83-річного президента країни Конде і розпуск парламенту і уряду. Заяву оприлюднили на державному телебаченні. У президентській резиденції у столиці Конакрі було чути стрілянину. Місцевим жителям наказали не виходити з дому. Вулиці столиці патрулюють солдати. Таліби розігнали жіночу акцію протесту в Кабулі. Десятки жінок намагалися пройти до президентського палацу, вимагаючи від Талібану поважати їхні права. Бойовики застосували сльозогінний газ, електрошокери, а деякі просто били протестувальниць. Опісля бойовики оголосили про нові правила навчання у вишах. Відтепер жінки відвідуватимуть приватні університети лише в нікабі, головному уборі, що приховує обличчя з вузьким розрізом для очей. Для студенток облаштують окремі аудиторії. Викладати для них зможе тільки жінка або, далі цитата, «літній чоловік з добрим характером». Через пандемію вже другий рік поспіль скасовують відомий фестиваль «Сан-Фермін» у Памплоні. Йдеться про біг з биками, оспіваний ще Ернестом Гемінгвеєм в романі «І сонце сходить». За словами організаторів, проведенню не сприяла епідемсituація в регіоні. Та там, де рівень захворюваності нижчий, фестиваль проводять, але з певними обмеженнями. Докладніше про це Катерина Кравець. Ось так в умовах пандемії коронавірусу відбувається підготовка до бігу з биками в містечку Віласека де ла Сагра за 65 кілометрів від Мадрида. Охочі посидіти на трибунах або ж узяти участь у самому дійстві мають завчасно придбати квитки в інтернеті, адже їхня кількість обмежена. Перфектно.
На вході ви показуєте роздрукований квиток з QR-кодом, а вам видають відповідний браслет – глядача або учасника забігу, за яким вас можна ідентифікувати. Через пандемію спостерігати за бігом биків щодня можуть не більше, ніж 1300 глядачів, а стати учасниками – до 900 охочих. Триватиме фестиваль цілий тиждень. Ми дуже щасливі, що нарешті можемо долучитися до забігу, щоб надолужити час, згаяний на карантині. Це все було дуже непросто. Спочатку я переживала, як це буде, щоб знову все не закінчилося спалахом захворюваності. А поки що бачу, що тут усі дотримуються правил, тож думаю, що зрештою все буде гаразд. Під час першого забігу з биками ніхто не постраждав. Втім, дехто з учасників каже, вимушена ковідна перерва таки вдалася в знаки. Ми не бігали 2 роки поспіль, тож відчувається, що ноги не дуже встигають за мозком. Проте все одно добре, що дозволили провести фестиваль. Я радий, що знову можу взяти у ньому участь. Сподіваюсь, нашу фестивальну естафету підхоплять інші села. Не тільки в нашому регіоні, а й по всій країні. Після забігу на биків чекає корида. Останні роки дедалі більше іспанців не схвалює шоу, яке закінчується вбивством тварин. Згідно з торішніми опитуваннями, кількість людей, які вимагають заборонити кориду в Іспанії, уже сягнула 47%. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. В Австралії після нападу акули помер серфінгіст. Хижачка відкусила йому руку. Відпочивальники на пляжі намагалися надати хлопцю першу допомогу, а потім його рятувала медбригада. Однак усі зусилля виявилися марними. Хлопець помер від втрати крові. Усі найближчі пляжі закрили на 2 доби. Польща надала притулок іще одній спортсменці з Білорусі. Гуманітарну візу отримала Ольга Сафронова. Спортсменка мала представляти Білорусь на Олімпіаді в Токіо у кінному спорті. Проте в останній момент її виключили зі складу делегації. Мовляв, в одного з коней Ольги виявили сліди допінгу. Тоді Сафронова критично висловилася на адресу Федерації спорту Білорусі та Олександра Лукашенка. І вже згодом спортсменку внесли до так званого списку «ворогів народу». У цьому списку вже понад 40 білоруських спортсменів, зокрема і атлетка Христина Тимановська, яка теж виїхала до Польщі. У Токіо відбулася церемонія закриття паралімпійських ігор, напрочуд вдалих для українських атлетів. За 12 днів змагань вони здобули 98 нагород. Із них 24 золотих, 47 срібних і 27 бронзових. Україна посіла 6-те місце за кількістю золота і 5-те за кількістю медалей загалом. А наш плавець Максим Крипак став найтитулованішим спортсменом паралімпіади. Він виборов 7 медалей, 5 з яких золоті. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.